У четвер, 4 числа, в 4 чверті години лігурійський регулювальник регулював Лігурії. В цей час 33 кораблі лавірували, так і не вилаврювали. А потім протокол про протокол протоколом запротоколювали, як в інтерв'юера беруть інтерв'ю. Проте поруч лігурійський регулювальник речисто та нечисто рапортував та не дорапортував, дорапортовував та так. Зарапортувався про розмокропогодівшу погоду, щоб інцидент не став прецедентом на судовий прецедент. Проте вже лігурійський регулювальник акліматизувався в неконституційному Константинополі, де чубаті реготухи реготом реготали і кричали турці, який начерно палив трубку не коли турку трубку, а то прийде бомбардир з Бранденбурга, бомбер забомбардує за те, що в нього хтось підрозрив, вирів і підрив. Але насправді турка не було у справі. Тим часом кралася Клара до скрині, поки Кару клали корали крав, за що Клара у Карла украла кларнет.